Привіт, мої пухнастики. Як ви себе почуваєте? Це в нас якраз сьогодні свято, на сьогодні поповнення. Якраз на сьогодні самочка принесла припліт. Дві маленькі шиншилки, дуже красиві. Самочка, зараз я вам покажу, вона, правда, своїх діточок охороняє, але їх так акуратно треба брати, бо вони маленькі, але вже дуже активні. Оце сьогодні народилася шиншилочка. Отака вона маленька, але така активна, така. Прям дивіться, що ви собі уявляли, вона народжується в хутрі, на відміну від цих таких гризунів, які народжуються голі, оці народжуються в хутрі. І вже в перший день вони бачать і повністю активні. Цікаво построєні їхні сім'ї. Сім'я складається з 4 самок. Кожна самка має свою кімнатку, має свою поїлку, має свою кормушку. І на них всіх один самець. Тобто це, скажімо так, одна сім'я, живуть вони по принципу гарема. І дуже вже цікаво, що я замічаю, коли самка має родити, біля неї все сидить самець. Тобто останніх десь перед родами 3-4 дні він і прямо її пильнує. Ну, таке враження, що він її там, як партнерські роди, скажімо так, в людей, оце в них таке теж щось замітив. Шиншили в харчуванні невибагливі, їдять вони дуже мало. Тобто в день, на сутку шиншила з'їдає 40 грам корму. Корм треба використовувати для шиншил спеціальний. Я використовую гранульований корм, який містить всі необхідні вітаміни і мінерали. Якщо ви зайнята людина і ходите на роботу, ви раз вечір шиншилці насипали їсти, і на цілу сутку вона має харчування, ви спокійно не переживаєте. Корм – це основа харчування. Також шиншилці потрібно сіно, дуже небагато. Два рази на тиждень рекомендую дати сіна, буквально малесенький пучок. Все остальне, як кажуть, це ласощі далі йде. Тобто це вже дуже хто як собі урізноманітнює. Основа – це ж, ну, для, з вітамінів – це сушене яблучко. Даю два рази на тиждень сушене яблучко. І ізюм. Буквально одна горошинка два рази на тиждень. По одній горошинці розподіляєте на тиждень. З всіма цими ласощами треба бути обережним, бо можна її перегодувати, щоб вона не отримала розладу отравлення. При тому, що шиншилі, поки вона не стане дорослою, а це 8 місяців, сирого бажано не давати. Тобто все має бути сушене. Навіть не обов'язково має бути сушене. Вже після 8 місяців можна дати сирого яблучка, врізати тонесеньку дольку. Шиншилки – це гризуни. В них постійно ростуть зуби. Постійно. В клітушці в них має бути зубний камінчик. Тобто вони постійно стачують до нього зуби. Постійно. Ну, реально, за років 6, як я їх отримую, ну, вони, певно, вже згризли от таке приміщення, в якому вони живуть. Я використовую газоблок. Звичайний газоблок, з яких ставлять будинки. Рекомендую шиншилку тримати в кліточці. По поведінці вона така, що вона знайде в кімнаті саму найменшу дирочку і саму таку шпаринку. Ну, бо в мене випадок, що я в хаті шафу аж відсував, бо тому що вона собі там сховалася і не міг звідти достати. І другий такий трошки маленький нюанс – вони люблять гризти. Тобто, якщо у вас там кабель до інтернету йде десь поза шафою, чи у вас там ліжко дерев'яне, тобто вони його, напевно, що скоріше всього, що покушають. Були в мене випадки, коли клієнт до мене дзвонив, який казав, що забув на ніч закрити своїх шиншилок, і вони згризли йому орхідеї. Кліточку рекомендую прибирати, якщо ви тримаєте в хаті, навіть через 2 дні. Перевіряйте, щоб вона була світленька, щоб не була темна. Бо коли темна, там є дуб і є ясен, а ясен і дуб закріплюють шлунок. Обов'язковим ще, що для них є, щоб була чистота і порядок, це для них процедура купання. Вони купатися дуже люблять. Щоб ви розуміли, вони купаються в пилу, не в воді. Дуже велика помилка, коли дехто думає, що її треба шиншилу помити в воді, її тоді практично неможливо висушити. В шиншили дуже набите хутро. Цікавий факт про шиншилку. В неї на квадратному сантиметрі є 300 цибулин, з кожної цибулинки виростає 60-80 волосинок. Тобто, приблизно, що так порахувати, це на квадратний сантиметр виходить 16-18 тисяч волосинок. Тобто, якщо ви їх намочите, ну, дуже тоді проблемно. Купати їх обов'язково, тому що ви берете їх на руки, рука, якби не була чиста, не чиста, все рівно є частинки жиру, це переноситься на їхнє хутро. Тому хутро треба тримати в порядку, вони тоді у вас будуть чистенькі, гарненькі.